Мої вітання, з вами Тетяна Цвіла і новини Ротарі Україна. Спочатку у програмі коротко про головні теми випуску. Про здобуття відзнаки президента Ротарі Інтернешнл ком'юніке губернатора дистрикту 2232. Прапор України – прапор миру. Найбільший у світі національний прапор із живих квітів створили в Україні. Тайські зустрічі. Новини Ротарі Україна в гостях у клубу «Патонг». У продовженні випуску ці та інші події в деталях. Семюел Фробішер Оворі стане президентом Ротарі Інтернешнл у 2018-19 ротарійському році. Рішення номінаційного комітету щодо призначення президента номіні було одностайним. Семюел Оворі – бізнесмен з Уганди, член Ротарі клубу «Кампала». Його оголосять президентом номіні 1 жовтня цього року, якщо не буде зареєстровано інших претендентів. Здобуття відзнаки президента Ротарі Інтернешнл – тема ком'юніке губернатора дистрикту 2232 Геннадія Крочика. Визначивши тему року «Ротарі служить людству», президент Джон Джерм вказав цілі, які він ставить перед клубами на свою каденцію, говориться в листі. Клуби, що у період до 30 червня 2017 року включно зуміють досягти поставлених президентом Ротарі Інтернешнл цілей, матимуть змогу отримати відзнаку президента. Геннадій Крочик закликав ротарійців дистрикту взяти участь у цьому процесі, адже визначення цілей дозволить реально спланувати роботу, а їх досягнення сприятиме розвитку клубу, дистрикту і ротарі в цілому. За ініціативи міждержавних комітетів ротарійці із Бельгії та Франції їдуть до України. Гості відвідують Київ та Львів наприкінці вересня. Мета візиту – ближче познайомитися із життям та діяльністю українських ротарі-клубів. Пряма мова. Ми продовжуємо нашу дружбу, підтримуємо стосунки з Україною та українськими клубами. Останнього тижня вересня чи в перших числах жовтня я знов повернусь до України зі своїми ротарійськими друзями, які знайомі з Києвом, та з тими друзями-ротарійцями, які ще з Україною не встигли познайомитись. Ми відвідаємо Київ, Харків та Львів. Найголовніше – це знайомство з Україною, з клубами, з культурою. Це зближення народів. До речі, одна зі стратегічних цілей ротарійців, щоб ротарійці змогли побачити відкритість українських людей, подальше взаєморозуміння та побудування миру між нами, що є головним девізом ротарійців. Ротарі об'єднує країни, дарує незабутні враження та знайомства. Творча група новин Ротарі щойно повернулася із Таїланду, де побувала в гостях у ротарі клубу «Патонг Біч». Подробиці зустрічі далі в програмі. З ротарійцями «Патонг Біч» ми зустрілися на щотижневому засіданні клубу. У Таїланді, розповів паст-президент Волтер Віллер, близько 400 ротарі-клубів. Ротарі-клуб «Патонг Біч» був організований 15 років тому одним з провідних бізнесменів Пхукету – Пейбуном Упасатінгом. На сьогодні це єдиний англомовний клуб в країні. Хто є членами вашого клубу? Ким вони працюють? Професії дуже різні. Члени нашого клубу приїхали до Пхукету зі всього світу. Серед нас є молоді підприємці, що шукають можливості для бізнеса. Наприклад, я приїхав з цією метою. Також члени нашого клубу займаються консалтингом, розвитком острову, юридичною діяльністю. Зустріч пройшла цікаво та конструктивно. Спілкувалися, обмінювалися думками та ідеями щодо співпраці ротарійців України та Таїланду. Президент Річард Джонс розповів про проекти ротарі-клубу «Патонг Біч». Один з наймасштабніших – допомога людям, які постраждали під час цунамі 2004 року. Ротарійці надали їм можливість повернутися до повноцінного життя, побудувати нове житло та створити родинний бізнес. Минулого тижня нам пощастило отримати два гранти від Rotary International. Один з них – для школи, з якою ми зараз працюємо. Це школа для іммігрантів. Як правило, там вчаться діти з країни М'янма і не мають освіти взагалі. Тож наш найбільший проект – це створити гідні умови для навчання дітям з Бірми, М'янма.
Інший великий проект – це очищення води. Ми нещодавно отримали грант для цього проекту. Як ви знаєте, у Таїланді пити воду просто з труб не рекомендовано. Тож у декількох школах Патунгу ми хочемо надати усім школярам можливість пити чисту, свіжу воду. Поставити в усіх школах спеціальні автомати, в яких є чиста питна вода. Це наші два великих проекти. На згадку про зустріч ми, звичайно ж, обмінялися з ротарійцями клубу подарунками та сувенірами. А повернувшись в Україну, передали ротарі-клубу Дніпропетровськ вимпел ротарі-клубу Патонг Біч та щирі вітання від таїландських ротарійців. We are this close. Mosek. We are this close. We are this close. This close to changing the world. We are this close. Sogi Kainecha. To making sure no child suffers a crippling disease ever again. We are this close to making history. We are this close to ending polio. Because we are this close to ending polio. We are this close to ending polio. We are this close to changing the world. These clothes. All we need is you. Is you. Is you. Is you. We are this close. This close. Be a part of history at rotary.org/endpolio. Бути ротарійцем зараз – отримувати ще більше подяки. Програма Rotary Global Rewards – це членська програма, що пропонує щоденні знижки та допомагає ротарійцям займатися тим, у чому вони найкращі – віддавати. Зроблене тобою добро повертається до тебе. Rotary Global Rewards. Дізнайся більше на rotary.org/myrotary. Журнал «Ротарієць» – офіційний український журнал дистрикту 2232. Діяльність ротарі-клубів в Україні та в усіх куточках планети. Відкрий для себе світ ротарі. Мультимедійне видання за посиланням під цим відео. Вже 16 років ротарійці України та Білорусі працюють пліч-о-пліч в одному дистрикті. Про те, як починався ротарійський рух у Білорусі, знає Анна Ралова. Рубрика «Історія ротарі» продовжує випуск. Перший ротарі-клуб Білорусі був створений у Мінську 1994 року. Ініціював розвиток ротарійського руху у Білорусі Віталій Смірнов. Працюючи у 60-х роках минулого століття на дипломатичній роботі у Великобританії, він відвідував засідання ротарі-клубів. А у 1988-му, будучи надзвичайним та повноважним послом у Бангладеш, Віталій Смірнов став членом ротарі-клубу Дакка. Дипломата негайно відкликали на батьківщину та викликали на засідання Політбюро Комуністичної партії Радянського Союзу. Віталію Смірнову загрожувало звільнення з роботи та суворе партійне стягнення. Врятувало те, що у процесі засідання прийшла звістка про прийняття Раїси Горбачової почесним членом до одного з ротарі-клубів Південної Америки. Питання відразу зняли з порядку денного. Після повернення на батьківщину Віталій Смірнов створив першу в Білорусі ініціативну групу ротарі-клубу. 20 травня 1994 року ротарі-клуб «Мінськ» був прийнятий до «Ротарі Інтернешнл». Хартію першому білоруському ротарі-клубу вручив президент Rotary International Роберт Барт. Дякую, Анно. Це була рубрика «Історія Rotary». Ми продовжуємо. Національний прапор із 2 мільйонів живих квітів площею майже 15 тисяч метрів створили в Україні. Серед організаторів масштабного проєкту – ротарі-клуб Харків. Прапор України – прапор миру. Гігантський жовто-синій прапор із живих квітів створили у Пирогово під Києвом. Квіти, з яких він зроблений, вирощували по усій Україні. На День прапора вони були переправлені до столиці для встановлення світового рекорду Гіннеса на найбільший національний прапор з живих квітів. Акція проходила за участі ротарі-клубу Харків. Главная цель этого проекта – это патріотизм і об'єднання всіх людей в Україні. Як на Западі, так і на Востокі, ми всі браття і ми повинні жити в мірі. Насіння квітів для створення прапору українці купували на сайті газети «Сільські вісті».
кожен, хто бажав взяти участь у проєкті, отримував до пакунку з насінням інструкцію з висадження квіток. Прапор України, прапор миру, установив світовий рекорд і був занесений до Книги рекордів Гіннеса як найбільший національний прапор з живих квітів. До цього світовий рекорд належав Саудівській Аравії. Її прапор був площею 10 тисяч квадратних метрів. Літні ротарійські зустрічі у Києві. Вже 5 років поспіль київські клуби у липні та серпні по черзі приймають усіх ротарійців міста. Такі спільні засідання дозволяють краще познайомитися та підтримати проекти один одного, бажають ротарійці. До засідання, на яке запросив 10 серпня Ротарі клуб «Київ-Сіті», приєдналися ротарійці ще й зі Сполучених Штатів Америки. Гест-спікером був професор Костянтин Трінус, свого часу один із чартерних членів Ротарі клубу «Київ». Він розповів про свій проєкт, пов'язаний із запровадженням протоколу профілактики та лікування захворювань вестибулярного апарату. Всього у спільному засіданні взяли участь більше 30 ротарійців та гостей. Дізнавайтеся більше про ротарійський рух та небайдужих людей світу. Дивіться авторську програму Володимира Шавєріна «Ротарі та ротарійці» у плейлисті за посиланням під цим відео. Рубрика «Ротарі портрет» продовжує випуск. Мирослав Гаврилів. У «Ротарі» з 1990 року. Член «Ротарі» клубу «Львів». Був губернатором дистрикту 2230 «Ротарі Інтернешнл» у 2011-12 ротарійському році. За професією – інженер-будівельник. У 2008 році удостоєний державної відзнаки – почесний дорожник України. Член товариства Пола Гарріса. Учасник програми «Поліо Плюс» фонду «Ротарі Інтернешнл» в Прикарпатті. Співавтор програми «Коронари» для Львівської обласної клінічної лікарні, результатом якої стало створення відділення кардіохірургії. Одружений, має двох доньок. Улюблене заняття – зелений туризм. Власник туристичних притулків у Безкидах Турківського району Львівської області. Не забувайте повідомляти нам про цікаві події у ваших ротарі-клубах. Не шкодуйте лайків та діліться посиланнями на новини Ротарі Україна у соціальних мережах. Телефони та електронна адреса редакції в описанні під цим відео. Зустрінемось за тиждень. Хай примножуються ваші добрі справи.